Щороку до Дня Святого Миколая у Кременчуцькому ЦНАПі розпочинають збір подарунків для дітей, які перебувають у спеціалізованій школі-інтернаті, що знаходиться на вулиці Остапа Вишні. Цьогоріч в рамках акції «Теплі речі для малечі» збирають зимові рукавички та шкарпетки. Кожен бажаючий може долучитися до благодійної акції та зробити добру справу. Після спілкування з директором цієї школи Іриною Михайлівною ми збираємо шкарпетки та рукавички для дітей, які навчаються в цьому учбовому закладі. В цьому році ми вирішили збирати саме не канцтовари і іграшки, а якісь теплі речі. Подарувати ніжні материнські обійми маленьким дітям ми, безперечно, не можемо, але зігріти їх може кожен. Не будьте байдужими та долучіться до доброї справи. І тоді від отриманих подарунків дитячі очі засяють радістю та щастям. Спеціальна скринька для збору теплих речей розміщена на малій рецепції головного офісу ЦНАП, вулиця Гагаріна, 14. Ще одна гарна новина для підприємців. Від початку грудня у ЦНАПі відновили виплату допомоги для фізичних осіб-підприємців, які мають дітей. Громадяни, які ще не оформили заявку на допомогу або дитина народилася після 1 вересня 2020 року, мають звернутися до ЦНАПу до 15 грудня, аби замовити відповідну послугу. Якщо ви були фізичною особою підприємцем і вже подали на допомогу на дітей для фізичних осіб підприємців раніше, протягом березня, серпня місяця цього року, то вам з таким пакетом документів звертатись до ЦНАПу не потрібно. Тобто управління соціального захисту автоматично розрахує вам ці виплати. Грошові виплати надаються одному з батьків-опікунів, який є фізичною особою-підприємцем, на кожну дитину віком до 10 років у розмірі прожиткового мінімуму. Для дітей віком до 6 років – 1779 гривень, для дітей віком від 6 до 10 років – 2218 гривень. Потрібно з собою взяти свідоцтво про народження дітей, паспорт, свій код, так само форму ОК-7. Це відомості з пенсійного фонду, їх можна оформити або онлайн, або безпосередньо звернувшись до пенсійного фонду. А також взяти з собою заяву з банку для проведення соціальних виплат із зазначенням поточного рахунку. В умовах карантину Кременчуцький ЦНАП здійснює прийом документів від громадян виключно за попереднім записом на точно призначений день і час. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.